Що ви відчули, коли затримали Ігора, а потім Романа? Матюкатись можна? Так. Да. Ну, я була дуже здивована, м'яко кажучи, коли затримали Ігоря. От. Ну, в мене був шок. Тому що, ну, ви ж розумієте, що ніхто мене не набирав вранці. Сонька, я йду давати хабар. Такого не було. Я була в шоці. Звичайно, що це ніяк не обговорювалось, типу, в домі, що таке має статись і буде відбуватись. Я була просто в шоці. І коли побачила відео у телеграм-каналах, я була дуже здивована.